Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Понад 6 десятків творчих робіт молодих майстрів представлені на виставці «Дивовижна нитка», яка діє у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На крилах поезії, райський птах, молодиця, абстракція – ці та інші роботи зібрані в експозиції, виконані у техніках нитканого гобелену, нитково-цвяхового натягу, джутової філіграні та ниткографії. Усі автори – студенти та викладачі Хмельницького національного університету. Виставка «Дивовижна нитка» у книгозбірні діятиме до кінця квітня, розповідає бібліотекар Людмила Хамардюк. В експозиції виставки представлено 64 творчі роботи. Деякі роботи виконані в авторській техніці Валентини Євгеніївни Ребрик. Нитково-цвяховий натяг. Вона спочатку робить композицію цвяхами, а потім вже кольоровими різними фактурами ниток обматує. Получається таке от витвор мистецтва. Виставка буде діяти до 24 квітня. Вхід вільний. Виставку робіт Людмили Татаріної відкрили в обласному центрі. Це хмельницька художниця, яка померла у 2010 році. 15 картин мисткині зібрав в експозицію її чоловік. Побачити виставку можна у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Наталя Захарчук далі. Таріна – одна з перших випускниць Хмельницької художньої школи. Після її закінчення навчалася у Вижницькому училищі, працювала оформлювачем та художником-рекламістом. Колеги-мисткині, які прийшли на виставку, кажуть, не здогадувалися, що у Людмили Татаріної такі живописні полотна. Надію Борецьку вразив спокій, який випромінюють роботи із північно-кавказького циклу. Дуже добре, що от зараз чоловік виставив її роботи. Я не знала, наскільки людина глибока. Вона була дуже скромна. На виставці представлено 15 творів живопису, а також авторські розробки орнаментів для вишивки хрестиком. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко впевнена, художниці, яка померла від онкохвороби 8 років тому, було про що сказати. Подивіться уважно, майже ніде немає сонця і дуже мало неба. Я думаю, що це просто підсвідоме таке тяжіння, десь сховатися, десь прикритися, відпочити тихенько в якомусь своєму втаємничому світі. Ознайомитися з роботами Людмили Татаріної можна у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Діятиме вона до 18 квітня. Наталя Захарчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Розлогий матеріал про виставку робіт Людмили Татаріної дивіться у нашому інформаційному випуску о 13:30. До травня триватиме обласний конкурс «Природа України очима дітей Хмельниччини», повідомили в Хмельницькій міській раді. До участі в ньому запрошують учнів загальноосвітніх, професійно-технічних і позашкільних навчальних закладів. Переможців обиратимуть у номінаціях «Кращий виріб», «Кращий малюнок» та «Краща фоторобота» на природоохоронну тематику. Конкурс щорічний і відбувається з метою формування екологічної культури дітей і розвитку їх естетичних здібностей. Це всі новини на цю годину. Побачимось!